7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Троє українських військових поранені під час бойових дій на Донбасі. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил, на 18 годину минулої доби ворог 7 разів обстріляв позиції наших військ. Із них 5 із забороненого озброєння. Противник вів вогонь із великокаліберних кулеметів поблизу Мар'їнки та Лебединського. Також із мінометів 120-го калібру окупанти атакували позиції українських захисників в районі Новолуганського і Троїцького. З передової репортаж наших кореспондентів. Про таких військові кажуть, народився у Шоломі. Як ти сьогодні? Нормально. Живий? Так. Скоро будете, живий. Григорій був поранений у голову ворожим снайпером. Куля пройшла дотично. Стан кваліфікують як середньої тяжкості. Бійця евакуюють до Покровська, де медобладнання досконаліше. Поки що, за прогнозами лікарів, на одужання піде мінімум місяць. Солдата вчасно доправили з передової медики Королівської 24-ї бригади. Від моменту поранення до моменту евакуації сюди, в нашу Краховську лікарню, де є стабілізаційна лікарня, бригада від госпіталя, проходить десь приблизно так в середньому 40 хвилин. Якщо буде потребувати його стан, буде переведений чи в Харків, чи в Дніпро на подальші етапи медичної евакуації. Це вже четвертий поранений від куль ворожих снайперів на цій ділянці. Український воїн йшов на спостережний пункт за зміною на своє бойове чергування, коли в нього влучила куля снайпера. Саме снайперський вогонь на цій лінії оборони стає нестерпним. Біль. Краще я би був на його місці. Андрій – командир Григорія. Його побратим Дмитро також потрапив під цей обстріл. З частного сектора. Тому що я сам пробігав спеціально, щоб виявити, з якого направлення стрільба була. І він по мені одразу три пулі вистрілив. Направлення стрільби було отак від мене. Ворог працює підло, цинічно. Даний випадок стався на Україні, населеному пункту Мар'їнка, де гуляють. При мені сьогодні гуляли мами з маленькими дітьми, двохрічними, трьохрічними. Лінія зіткнення тут проходить житловими кварталами передмістя Донецька – Мар'їнки. Тож російські снайпери традиційно використовують забудови для прикриття. Побратими Григорія та і він сам пробачати ворогові такі дії не збираються. І за себе, і тим більше за країну. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун та Віталій Ліщук. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. У Брюсселі відбувся неформальний міні-саміт України-ЄС за участі президента України Петра Порошенка, очільників Європейської ради, Європейської комісії та Європарламенту. На зустрічі обговорили розвиток відносин між Україною та ЄС на найближчу перспективу та скоординували спільну протидію наявним викликам. Петро Порошенко закликав ЄС продовжити санкційний тиск на Росію для звільнення всіх українських моряків та інших заручників, а також для повного звільнення території України від російської окупації. Йшлося про шляхи зміцнення енергетичної безпеки України у взаємодії з Європейським Союзом. Зокрема, забезпечення газового транзиту та запуску енергетичного мосту України-ЄС. Міні-саміт, який зараз буде відбуватися, він є унікальним по своєму формату, бо ніколи Україна не зустрічалася одночасно на одній зустрічі із президентом Європейської ради, із президентом Європейської комісії, із президентом Європейського парламенту, із віце-президентами, членами Єврокомісії, де ми маємо дуже щільний порядок денний. По-друге, саміт унікальний по часу, оскільки він відбувається за 10 днів до виборів, і це є абсолютно чіткий формат підтримки. Не просто підтримки Порошенка, а підтримки України в наших євроінтеграційних прагненнях. Президент України напередодні підписав указ РНБО щодо санкцій проти осіб, причетних до російської агресії у Криму та на Донбасі. Обмеження, згідно з рішенням, стосуються 294 юридичних та 848 фізичних осіб. Серед них причетні до будівництва Керченського мосту, атаки на українські катери в Азовському морі, а також ті, хто сприяв організації псевдореферендумів на окупованих територіях.
ЦВК відмовила ОБСЄ в реєстрації 24 росіян спостерігачами на виборах. У Центрвиборчкомі таке рішення пояснюють нормою закону про вибори президента, яка забороняє реєструвати спостерігачами представників держави-агресора. Решту 660 осіб, яких Бюро демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ подало для спостереження за виборами президента, ЦВК зареєструвала. Нашої з вами допомоги потребує 9-місячний Спартак Бельмас. У малюка страшний діагноз – спинальна м'язова атрофія. Хвороба позбавляє дитину здатності рухатися, їсти і навіть дихати. Наразі, щоб підтримувати стан здоров'я хлопчика, батькам необхідно придбати вертикалізатор. Його вартість – 88 тисяч гривень. Однак для родини ця сума непідйомна. Сім'я Бельмас з нетерпінням чекала народження другого сина. А коли дитина підросла, помітили, Спартак поступово стає кволим. Після численних аналізів та обстежень лікарі приголомшили діагнозом. Хвороба сина генетична, невиліковна та швидко прогресує. Ну, к сожалению, какого-то эффективного препарата, чтобы могли сказать на данном этапе, его, к сожалению, не существует, но у нас есть надежда, поскольку появился новый препарат, то есть спинраза, который используется у таких деток. Но поскольку это еще не долгосрочное исследование, мы не можем говорить о 100% излечении. Ребенок жив, мы должны ему помогать, и помогать мы должны его симптоматически. То есть те изменения, которые мы выявляем, мы их обязательно корректируем. Аби щоденно підтримувати стан здоров'я Спартака, батькам необхідно докладати чимало зусиль і грошей. В місяць на ліки, на реабілітацію родина витрачає понад 20 тисяч гривень. Кожен день у нас стандартні процедури. Це ми відкашлюємося, ми саніруємося, так як у дитина збирається вся ця сліз, чревата бронхітами, пневмонією, так як ми вже на наших 9 місяців неодноразово були в лікарні. Він спить. Только под аппаратом искусственной вентиляции легких, потому что затрудняется дыхание. Батьки говорять, дитина з мужністю та посмішкою переносить хворобу. Тож вірять і вони, син одужає. В його глазах доброта, любов і будущее. Ну, я не вижу этой усталости в нього. Он сам в себя верит, мы в него верим. И я надеюсь, что мы поднимемся и все будет хорошо. У Спартака вже є апарат для вентиляції легенів, відкашлювач, санатор та кисневий концентратор. Щось Бельмасам передали небайдужі люди, а щось докупили власним коштом. Однак дитині потрібне нове обладнання – вертикалізатор. В якому він зможе стояти, сидіти, для того, щоб не страдали його внутрішні органи, не було іскривлення позвоночника, не було контрактури і прочого-прочого, чим чревато лежаче положення. Вартість вертикалізатора – 88 тисяч гривень, а ця сума наразі батькам не по кишені. Тому родина Бельмасів просить їм допомогти. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Підтримати Спартака та долучитися до збирання грошей на вертикалізатор може кожен. Реквізити батьків малюка ви зараз бачите на екрані. Є вони і на сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». У Мілані чоловік спалив шкільний автобус на знак протесту проти міграційної політики уряду. За повідомленням місцевих ЗМІ, уродженець Сенегалу віз півсотні дітей на екскурсію. Посеред траси чоловік зупинився та наказав школярам вийти. Опісля облив сидіння бензином і підпалив. 12 дітей, двоє дорослих потрапили в лікарню через отруєння димом. Зловмисника затримали на місці. Він каже, що хотів помститися італійським політикам, які закрили порти для мігрантів. Довічне ув'язнення отримав екс-лідер боснійських сербів Радован Караджич. Так ухвалив напередодні суд у Гаазі та відхилив його апеляцію на вирок трибуналу 2016 року щодо колишньої Югославії. Нагадаю, 3 роки тому Караджича визнали винним в організації масового вбивства мусульман у Сребрениці 1995-го. Тоді загинуло понад 7 тисяч людей. Йому присудили 40 років за ґратами. Родичі загиблих залишилися невдоволеними таким вироком, вимагаючи довічного ув'язнення. М'яке приземлення. У німецькому Дюссельдорфі екстрено сів пасажирський лайнер. Через міраж здалося, що він буквально потонув в асфальті. Ілюзія виникла через нагріту поверхню злітно-посадкової смуги та нерівності на ній. Відео миттєво розлетілося соцмережами.
Перший музичний фестиваль у метро влаштували в Дубаї. Мета організаторів – поліпшити настрій пасажирів. Виступатимуть у підземці музиканти із Близького Сходу, із віддаленіших країн – Польщі, Італії, Індонезії, Бразилії. Протягом тижня музика лунатиме з 6 ранку до півночі. Виконавці гратимуть по черзі на різних станціях і абсолютно безкоштовно. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.